В прямому ефірі новини на Суспільному. Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. 50 книжок з фонду Одеської національної наукової бібліотеки відтепер представлені у цифровому форматі. Небольшую книгу можно отсканировать и за день, но обработка еще ее занимает еще пару дней, потому что нужно сделать изображение более удобным для пользования наших читателей. Відвідувачі Одеського історико-краєзнавчого музею мають змогу побачити профілі Івана Мазепи та Симона Петлюри у соціальних мережах. Я вважаю, що це дуже гарне оформлення для сучасних дітей, так як вони можуть поняти всю історію в месенджері. Сучасна людина сприймає інформацію як текст в месенджері. В стародавній Україні, якщо зараз ці Бандера, Петлюра і Мазепа були, вони б якраз так і спілкувалися через месенджер. В Одесі стартували змагання з серфінгу. Фантастика. Ребята зробили все на вищому рівні. Огромні молодці. Представляєте, як складно в країні, в якій про серфінг толком ніхто нічого не знає, організувати соревнування, зібрати людей. У нас, ну, я вважаю, що їм вдалося досягти великого результату. Уже вторі соревнування підряд вони проводять, і все класно. П'ятдесят книжок у електронному форматі. Працівники Одеської національної бібліотеки оцифрували видання, надруковані українською мовою впродовж 19 століття та розмістили у мережі інтернет. Проєкт під назвою «Цифрова бібліотека» здійснили за допомогою Українського культурного фонду. Подробиці розповість Сергій Козачинський. У відділі створення та організації електронних ресурсів триває сканування книжки, якій майже 150 років. З ними акуратно обращатися, щоб не навредити, тому що сохранність – наше все. Оцифровка однієї займає близько тижня. Про це розповіла Тетяна Вер'янова, яка безпосередньо займається скануванням. Додала, все залежить від кількості сторінок та розміру книги. Небольшую книгу можна отсканувати і за день, але обробка ще її займає ще пару днів, тому що нужно сделать изображение более удобным для пользования наших читателей. Обробкою відсканованого матеріалу займається колежанка Тетяни. Вона сидить за сусіднім комп'ютером, за допомогою спеціальної програми обрізає, ретушує та підбирає необхідний розмір майбутнього електронного зображення. Встановлення, яке трудить обрабатувати более старые материалы 19 века. Но они не все в идеальном состоянии, скажем так, во-первых, физически. Вот. Сам шрифт не всегда тяжело читаем. Скануванням книжок Одеська національна бібліотека займається в рамках проєкту «Цифрова бібліотека» за сприянням Українського культурного фонду. За цей час бібліотекарі оцифрували близько півсотні екземплярів, випущених українською мовою впродовж 19 століття, а також надруковані будь-якою мовою впродовж того часу на території сучасної України. Зараз йде велика робота по створенню державного реєстру національного культурного надбання. І перший крок – це надати доступ, мета цього проєкту – надати доступ саме до таких книг, які становлять скарби української культури. Відскановані в рамках проєкту книжки бібліотека виклала у відкритий доступ на своєму офіційному сайті. Зупинятися на цьому бібліотекарі не збираються. Розповіли, що в планах перевести в електронний формат близько 200 тисяч рідкісних книжкових пам'яток. Сергій Козачинський, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. До Дня захисника України в Одеському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку «Фактор свободи». Її створив Інститут національної пам'яті спільно з Центром дослідження визвольного руху. Автори експозиції спробували уявити, який вигляд могли б мати профілі у соціальних мережах Івана Мазепи, Симона Петлюри та Степана Бандери. Водночас виставка розповідає про вибір, який стояв перед цими політиками, та про наслідки їхніх рішень. Детальніше розкаже Олена Халілова.
Відкриття виставки відвідали історики, школярі та пересічні одесити. Експозиція розповідає про ідентифікацію українського руху в різні часи. Центральні постаті виставки – Іван Мазепа, Симон Петлюра та Степан Бандера, чиї ювілеї відзначають цьогоріч. Це виставка за задумом авторів, це відповідь на сучасну ситуацію, бо обрані постаті, які, власне кажучи, невідомі, недостатньо відомі суспільству, оскільки ще за радянської доби, а Мазепа ще за імперська, вони стали певними такими символами несприйняття. Я радив би всім нашим громадянам, одеситам, мешканцям півдня України, незважаючи на свої там якісь такі позиції, яка є у кожної людини, ну повинна бути, все одно прийти на цю виставку, як би вони не ставилися до цих історичних постатей. Банери демонструють погляди історичних особистостей та короткі довідки про них. Це Єлизавета, вона навчається в школі. Дівчину як майбутнього дизайнера зацікавило оформлення банерів. Я дуже вражена цією оформленням. Я вважаю, що це дуже гарне оформлення для сучасних дітей, так як вони можуть поняти всю історію в месенджері. Сучасна людина сприймає інформацію як текст в месенджері. В стародавній Україні, якщо зараз в ці Бандера, Петлюра і Мазепа були, вони б якраз так і спілкувалися через месенджер. Чому вважають експозицію виставки важливою, розповіли її відвідувачі. Дізналися багато нового про засновників нашої держави, про видатних діячів, видатних полководців та людей, які робили все, щоб здобути кращу долю в нашій країні та свободу. Таких як Пилип Орлик, що заснував першу конституцію, Іван Мазепа. Та я вважаю, що ці знання є важливими для кожної людини, яка поважає себе. Ця виставка, вона представлена постатям, і це дуже важливо, бо історію, особливо молоде покоління, воно і загалом, і покоління старшого віку, воно часто сприймає саме через постаті. І саме тут навіть наголошено на тому, що це постаті-символи. Це символічні постаті, це постаті, які стали символами боротьби України за незалежність, починаючи від 18-го до 20-го століття, і ці постаті, яких ненавиділи імперії. Виставка «Фактор свободи» експонуватиметься в Одеському історико-краєзнавчому музеї з 10 по 24 жовтня. Згодом з листопада по січень її покажуть в усіх районах Одеської області. Олена Халілова, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. На Одещині правоохоронці перевіряють водіїв автобусів та маршрутних таксі на дотримання правил дорожнього руху. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Одеській області Олександр Гостіщев. Так, біля ринку 7-й кілометр перевірили технічний стан автівок та дотримання водіями правил дорожнього руху. За тиждень мобільна група правоохоронців зафіксувала більше 100 правопорушень. Такі перевірки на дорогах міста та області поліцейські проводитимуть протягом 2 місяців. Максимально обстежуємо всі ділянки, аварійні ділянки. Підходимо комплексно до цих питань від дрібниць, від нанесення розмітки на дорозі до будь-яких навіть корозійних порушень дорожнього покриття. Комплексно працюємо з перевізниками від порушень на дорозі до керівників підприємств, які випускають для перевезення пасажирів транспорт, не придатний для цього. В Одесі стартували змагання з серфінгу «Аркадія-2019», в яких вперше візьмуть участь дівчата. Про це повідомила Українська федерація серфінгу. Цього року серфери з усієї України змагатимуться у 3 різних категоріях. Подробиці розповість Олег Кореба. На змаганнях серфінгу «Аркадія-2019» приїхали 27 спортсменів. Серед них – один американець, решта – зі всієї України. Максим – один з них. Чоловік займається серфінгом 6 років. Розпочинав заняття у В'єтнамі. З нами поділився враженнями. Фантастика. Ребята зробили все на вищому рівні. Огромні молодці. Представляєте, як складно в країні, в якій про серфінг толком ніхто нічого не знає, організувати змагання, зібрати людей.
У нас, ну, я считаю, что им удалось достичь большого результата. Уже вторые соревнования подряд они проводят, и все классно. Змагання проходять за трьома категоріями – чоловічий серфінг, сабсерфінг та вперше – жіночий серфінг. Наймолодша учасниця – 15-річна Марія Бондар. Дівчина зізнається, до Одеси приїхала не за перемогою, а просто покататись. Мене сюди покликали, та я вважаю, що це буде дуже гарний експіріенс, тому чому б ні. Я займалася у різних країнах, там, де був океан, там Шрі-Ланка, Балі, Іспанія. Згідно з правилами змагань, спортсмени беруть участь в заїздах, після перемоги в яких переходять в наступний раунд. В одному хіті тривалістю до 30 хвилин змагаються від 2 до 4 спортсменів. За цей час райдер має зловити хвилі і продемонструвати свою майстерність. Оцінюють спортсменів за шкалою від 1 до 10 балів. В першу чергу впливає, яку хвилю взяв райдер, наскільки висока була ця хвиля, наскільки ідеально складывалась эта волна. Второе, это что он продемонстрировал на волне. То есть маневры, повороты, элементы, качество их исполнения. Это очень похвально, что люди вот настолько увлечены этим, настолько отдаются, им нравится, что несмотря на холодную воду, на погоду, они отдаются любимому занятию. И то, что здесь, в принципе, много зрителей, людям интересно, приходят посмотреть. Дай бог, что кто-то там летом тоже начнет этим чем-то заниматься. Ну, мне нравится. Олег Курейба, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергєєва. Завтра вранці чекайте на мою колегу Ксенію Процепову, яка познайомить вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.